Трьох українців вдалося визволити сьогодні з полону бойовиків. Про це повідомив Петро Порошенко. Вже відомі імена звільнених – це розвідник Григорій Завізіон та солдат Петро Ярошевич. Вони пробули в полоні більш ніж рік. Ще один звільнений – цивільний Вадим Петренко. Сьогодні ж у Києві президент зустрівся з трьома адвокатами Надії Савченко. Ілля Новиков, Микола Полозов та Марк Фейгін прибули в Україну саме на цю зустріч. Петро Порошенко повідомив, що Україна взялася до створення так званого списку Савченко. В нього потраплять усі, хто причетний до незаконного тримання української бранки. До них планують застосовувати санкції. Весь світ знає список Магнітського. Абсолютно справедливо, що з'явиться список Савченко. Не можна безкарно знущатися над людиною, над героєм, над депутатом, над правосуддям. Петро Порошенко також повідомив, що Надію Савченко погодилися оглянути лікарі німецької клініки «Шаріте». Щоправда, коли це станеться, поки невідомо. Як запевнив адвокатів президент, Україна докладає всіх зусиль, щоб Надія повернулася додому живою та здоровою.